Так, все діставайте. І про бур'я теж, до речі, знайшов. Це не я. Давайте діставайте все. А чого не був цей біля Михайлівського? Так, да. Все, от зараз на 12-ту було покладали. Я не знав. Да. Ну, ми теж не збиралися, просто дзвіночок по команді. Понятно. Ну, я не знав просто. Я тут гуляв. Якщо б я знав, я прийшов. Так ми теж не знали. Я ж кажу, вранці собаку вийшли. Не біда, що буде. Так, да. На жаль. Ви ж би ми були. Ну, так. Не дочекаються. Так, да, удачі, справді. Навіть на страту за мужність увійшов.
Христом. Я був повстанцем за свободу і кров. Я був сотником залізняка. В лайдамасі закона хартувалась рука. Крізь внизу броні шли до бою мисто. Я був повстанцем за правду і кров. Я знаю, как менять Украину. Сейчас это тебе ребят проведут, иди тут. Картошки хочешь? Привет. К этому.